Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі, долучайтеся до нашої компанії. Ну, а долучитися можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Український центр культурних досліджень розпочав проєкт «Гастроспадщина України», у рамках якого створять першу українську енциклопедію «Українська гастроспадщина. Традиції гостинності та культура приготування страв». Йдеться на офіційному сайті Запорізької обласної державної адміністрації. Які ж умови участі у проєкті, які страви Запоріжжя можуть увійти до енциклопедії, дізнаємось сьогодні у програмі. З нами в студії директор департаменту культури, туризму, національностей та релігії облдержадміністрації Владислав Мороко. Вітаємо вас. Доброго дня. І також з нами сьогодні голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького Сергій Білівненко. І вас вітаємо. Вітаю. Почнемо з того, все ж таки, проєкт «Гастроспадщина України». Що це таке? Я, напевно, трішки більше поясню, щоб зрозуміти, звідки з'являється проєкт і чим він буде займатися. Вже роки зо три, як в Україні змінився підхід до фінансування культури, культурних заходів. Якщо раніше кошти розподіляла міністерство, то на певні заходи, тобто приймаючи рішення фестивалі, чи щось інше, чи видання яких книг, то приблизно 16-17 рік з'являється така форма, як підтримка грантових проєктних напрямків. Для цього було створено три такі великі інституції. Це Український культурний фонд, Інститут книги і Український центр досліджень. І, власне кажучи, цей підхід, коли фінансується з державного бюджету на конкурентній основі ті чи інші заходи, має наслідки, тому що щороку з'являється все більше і більше цікавих проєктів. Ось це один із проєктів, яким займається Український центр культурних досліджень. Це і є створення енциклопедії гастроспадщини. Зрозуміло, що ідея ця виникла не вчора і не позавчора, цими питаннями традиційних кухонь завжди займалися, опікувалися на різних рівнях, громадські організації, державні установи. А от все це об'єднати в одну доступний ресурс, це, напевно, вперше. Тому даний проєкт був запропонований Українським центром культурних досліджень, і він реалізується в теперішньому часі в онлайн-режимі. Прийняти участь в цьому проєкті може будь-хто. Від просто шановної пані чи пана до громадських організацій або органів місцевого самоврядування, які можуть, зайшовши на сайт Українського центру культурних досліджень, там є вкладка «Гастроспадщина», зайти туди і розмістити рецепт. Рецепт їжі, рецепт способу прийому цієї їжі, можливо, опис процедури прийому їжі, які є автентичним, які не повторюються десь. І, власне кажучи, зрозуміло, що фахівці будуть відбирати найбільш цікаві і презентуючи їх спільноті. І це буде постійний діючий проєкт, тобто приймають участь всі. Але головне завдання – це зібрати нашу спадщину. Тут є культура їжі і української нації, і всіх тих націй і народів, які жили і живуть на території України. Я, наприклад, маю надію, що, можливо, хтось із наших шановних істориків ще і подасть їжу, яку, наприклад, знайшли в літописах або читаючи там старі архівні документи. Теж це те, що цікаво. І, власне кажучи, цей проєкт, напевно, буде доволі потужним і доволі цікавий всім. Спадщина – це матеріали, передані з одного покоління до іншого. Якщо, наприклад, жіночка або чоловік, які хочуть податись до цього проєкту, будуть надсилати звичайні рецепти, вони не ввійдуть до спадщини. Як перевірити автентичність? Автентичність ми просимо описувати на якій території. Ми просимо писати, хто це робив, якщо це передавалося з покоління в покоління. Тобто це напрямок. Зрозуміло, що рецепт приготування вранішньої яєчні, хоч йому там і років, і років, особливо там у чоловіків, да, це традиція, але це трішки не те. Зрозуміло, що той, хто подає, має розуміти, що для того, щоб він потрапив в цю енциклопедію, він має довести, що це є
є автентичне, що це є те, що притаманна даній території, можливо, притаманна даному населеному пункту, тому що насправді в кожному селі може якось відрізнятися та чи інша їжа. І не хочу казати, звісно, що скільки українців, стільки рецептів борщу, але це теж варіанти можливо, тому що в цьому і збережна спадщина, тому що я пам'ятаю борщ, який робив мій дід, і борщ, який я роблю, вони відрізняються, і, можливо, в цьому є традиція тяглості, але знову-таки на базі того, що я бачив, що робив мій дід, який борщ робили на Оріхівщині. А він, можливо, її привіз з Сумщини, тому що він родом звідти. Тому це теж є нюанси, і будемо працювати, ми будемо відбирати, бо в їжі відображається і культура всієї України, тобто це міграційна, так, переселялися, приїжджали, брали з собою їжу. От мені завжди приємно з вами розмовляти, тому що можна ось як по-домашньому поспілкуватися. Я пам'ятаю, з дитинства приїжджали бабушка з дідушкою і привозили вони домашні пиріжки. Ось пиріжки з капустою мені дуже подобалися. І скільки років я не їв, як не міг то той смак відтворити. А потім ми, коли поїхали на батьківщину батька, діда, це Сумщина, Марчихіна, Буда, я зрозумів, я там поскуштував, що насправді такий смак, який мені подобався з дитинства, це жарена квашена капуста. І відтворивши зараз, я відтворив той смак. Але це є особливість якраз там з Сумщини, Поліських, що оцю ось капусту, яку квасили, я так розумію, з неї робили безліч продуктів, і якраз дід і привіз сюди на Оріхівщину. І тепер я знаю, які смачні пиріжки можу вас пригостити, як буде час, який робив мій дід, ось я зараз теж можу робити. Так, це спадщина. От такі нюанси теж вони будуть цікаві, тому що от в цьому є традиція. І в цьому пиріжки можна розповісти про історію ще імміграційних потоків в Україні, тому що дід, народившися в Марчихіній Буді, потім до Другої світової війни побував на Донбасі шахтарем, звідти приїхав, пішов вчитися на рабфак, отримавши освіту вчителя, приїхав на Оріхівщину як вчитель-директор школи і тут залишився. А за собою віз свої традиції. І ось тепер в Оріхові ми можемо з'їсти сумські пиріжки. І ще я хотів би одне питання з приводу організаційних моментів. Надсилати в якому вигляді матеріали? Це відео, друковані? Так, як вам буде зручно, але головне, щоб вони могли бути завантажені на цю платформу. І якщо будуть виникати питання, то на сайті Українського центру культурних досліджень є і прямий телефон, де можна дізнатися, як краще приймати, в якій формі. Тому що, зрозуміло, планується, що зараз передавайте, ми приймаємо, але час показує, як будь-яка робота, що якісь файли не проходять, якісь не приймаються, якісь великі MP3, там MP4, в якісь формати треба перероблювати, знову такі технічні моменти. Уточнюйте, будь ласка, там є всі контакти, для того, щоб зручно було всім, і для того, щоб потім всі могли побачити цей рецепт. Хто обирає ці матеріали? Які експерти? У Українського центру культурних досліджень є достатньо велика кількість фахівців із етнографії, із культури, власне кажучи, які і будуть їх аналізувати на цікавість, автентичність. Про те, що ми повертаємося до вас. Можливо, є якась така яєчня, яку роблять тільки в якомусь там селі, які ніде більше не роблять, тому що там саме такі кури, які їдять там саме таке зерно, і воно виходить просто як мистецтво. Гастроспадщина України, туди увійдуть всі регіони нашої держави? Український центр культурних досліджень знаходиться в Києві, і він є всеукраїнським закладом, і зрозуміло, що всі території, всі регіони. Я думаю, що має вийти цікаво, якщо ви були в Пирогово, то фактично на одній невеличкій території майже вся народна архітектура, традиційна архітектура України – це цікаво, це просто здорово. Так і в одній буде все зібране, всі, тому що є досвід локальних, і там буде час, щоб не перебувати, дати можливості і колезі, я покажу, що робили ми. І ось цього може вийти взагалі глобальний гарний проєкт. Пане Сергію, якщо вже говорити про локальну історію і про локальну гастроспадщину, що може запропонувати Запоріжжя? А Запоріжжя може запропонувати як регіон дуже величезний масив матеріалу. А починаючи від традицій, які записувалися іще Яковом Павловичем Новицьким, батьком запорозької, так скажемо, історії, якщо Яворницького вважають батьком там на Дніпропетровщині, то у нас тут Яків Павлович Новицький, його матеріали, які зібрані,
дані, які вже опубліковані і готуються далі до публікації, наступний том, показують, що традиційна українська кухня існувала. І існувала, що цікаве, і чоловіча кухня. Знаєте, є таке відповідне уявлення, от те, що пан Владислав говорив, да, що от я варю борщ, я там, але є уявлення, що жінки, да, є основою гастрономічної культури української, там материн борщ, там якісь такі пиріжки там бабусині. А ось в Новицькому то ж саме записано, наприклад, як в селі Вознесенка, сучасний, відповідно, Вознесенівський район, колишні запорожці готували Пасху на Великдень. І там така фраза, замісювали там кісто, і те кісто підходило, де вистачало дріжджів. І один головний з цього зимівника послав одного із козаків, і той пішов і на рік пропав. Повертається рівно через рік, теж на Великдень, перечіпається через поріг, падає у нього ці дріжджі, він каже, от поспішив, бачите, насмішив, не можна поспіхом робити. Тобто це традиції козакування, які також відображаються в гастроспадщині. Да? Тобто ми бачимо, що дійсно козаки самі на Великдень пекли ті паски. Так? Рецепт важко там відновити, але за якимись частинками можна це знайти. Знову ж, їжа, яка готувалася в цих переказах, згадується, яка була традиційна українська їжа, яка поповнювалася тіма чи іншими там здобутками вже є. От те, що зібрав Яків Павлович Новицький, воно доповнене ще матеріалами, які зібрані вже впродовж 20-го сторіччя і 21-го. В основному завдяки Анатолію Васильовичу Бойко, організатору усно-історичних експедицій, який утворив Запорізьке наукове товариство ім'я Якова Новицького, було зібрано величезний масив матеріалу. З одного боку, це писемні, це мемуари та щоденники селян. Це унікальні речі, тому що ми звикли, що мемуари, що щоденники – це люди пишуть там дворяни або якісь посадовці, так? А тут, відповідно, звичайні селяни їх писали. І в цих, відповідно, речах також є рецепти. Вони описують, яку їжу споживали, коли споживали, на яке свято, що було, відповідно, приносили, як пекли той хліб, да? Як виживали. Треба ж розуміти, що це не гастроспадщина, це не лише все яскраве і гарне, і весілля. Да? Там це і якісь лихоліття, так, це і харчування під час голоду, що треба було, да, їсти, це теж величезна частина, відповідно, нашої гастроспадщини, як вижили, да, того ж ховрашка, якого ловили, як його їли, там, відповідно, чи ту лободу їли, це також, але є й прекрасні речі, да, наприклад, найбільше таких цікавих записів про 20-ті роки, тобто цей певний період НЕПу, да, коли українське село позбулося від цієї поміщицької російської колонізації, да, і перейшло до якихось нових форм господарювання, ще не зруйнованих колгоспної системи, то там, відповідно, весілля гуляли там по тижню. Да, і що робили, як робили, що, відповідно, їли, як готували. Цікаво, знову ж таки, ще один аспект, зібраний в наших експедиціях і вже опублікований, це усні оповіді людей. І там також є купа різних рецептів. Ми спеціально опитували за нашими запитальниками, розроблені ще в 90-х років. Тобто логічне питання, а як варили борщ? Да? І завжди от сміялася, відповідно, господиня, але потім починає розповідати, і таких рецептів ось тут записано. І не лише борщ, так? Як каша, да, там варилася. Знову ж, які були, в який період 20-го сторіччя, як риба, відповідно, доповнювала оте харчування. Можна побачити не лише певні традиції, які присутні на сьогодні, а які впродовж 20-го століття змінювали епоха одна одну, да, які можна було придбати, які можна було заготовити. А, наприклад, на сьогодні майже відсутня квашинина. Є присутня соління, так, у нас на півдні, та й по всій, власне, Україні. А раніше, от якраз на зиму, в цей період, все квасили, так, все сушили. Або про унікальні, якщо говорити якісь певні рецепти, які стосуються лише нашого Запорозького краю, це рідкісне для інших районів, де немає моря, да, Азовського моря з його відомим азовським бичком, а це засушені в печі бички, так, із яких потім варили борщ. Повертаючись до борща, так, оповіді про те, що їх
а в печі сушили, от потім просто на горіщі зберігали в мішках, от потім там полізла відповідно господиня, взяла тих бичків, кинула, і під час посту варили, і не лише під час посту. І таким чином і виживали в лихоліття, але його можна було і так погризти, розмочити просто в воді. Тобто такий багатофункціональний цей азовський бичок, який там на узбережжі Азовського моря використовували по-різному. А якщо говорити про традиції, починаючи від козацтва, той же Володимир Іванович Мільшев, декан нашого факультету, простежив за допомогою джерел із козацького періоду і до сьогодення те, що термінологія гастрономічна щодо приготування риби і взагалі риби не змінилася. Да? От з часів козацтва, які там називали, судака сулою називали і готували ту сулу, а не судака. І зараз вони все одно і сулою так називають ту рибу, яка є, і готують її за тими ж самими, по суті, рецептами, так? Можна це все в оповідях знайти. І про, знову ж таки, той матеріал, який ми збираємо, так, який можна застосувати, це також відеоописи. Ми записуємо не лише усні оповіді, а також відео, і в цих відеооповідях людина щось показує, так, якісь жести. Ми навіть часто записували прямо під час обіду, да, люди нас казали, ось, відповідно, сідайте, це все потрапляє в камеру. І це 2000-ні роки, вже ця історія, вже 15 років, 17 років пройшло. А, наприклад, в Малій Токмачці, це всього було 3 роки тому назад, нас взагалі запросили спеціально фольклорний колектив, накрив нам частування, і в нас все це є на відео. Способи подачі. Вони співали пісень при цьому, так? Вони там, жіночки, подягали, звичайно, сценічні костюми, так? Народно-українська традиційні, але там кожна сорочка, вона її була сценічна, але її особлива. І, відповідно, кожна із цих жіночок, вона привезла свою страву. Вони були, от, Оріхівська та ж сама громада, да? Вони не лише з цієї з Малої Токмачки, їх автобусом позвозили, і кожна привезла і на стіл поставила свою страву, яка вона приготувала. Звичайно, це 21 століття. Так, це жіночки, які народилися в основному в 40-х уже роках, 50-х, так, які є. Але це теж гастроспадщина, це ті реалії, які стали історичними, і формування у цих окремих рецептів впродовж 20-го століття дуже чітко прослідковується от, на основі ось тих от. А, знову ж, південноукраїнський вареник. Да? От вареник полтавський, він пухкий, да? Він, можливо, на пару готуватися, а туди там сода додавалася, щоб він такий був, відповідно, там десь начіночки трошки. А південноукраїнський з тоненькою, відповідно, так як і зараз ми скрізь його купляємо, так? А це характерно для півдня було. І люди, відповідно, коли там споживали той і інший, вони мали якісь різні смакові уявлення. І це все відображено саме от в наших таких цих зібраннях, так вони є. Пане Владиславе, ви теж не з пустими руками прийшли до нас сьогодні до студії. Я хочу трішечки додати, що дійсно, повертаючись до традиції, через їжу ми можемо побачити не лише гарні спогади, а й побачити історію тих бід, які були в Україні. Як приклад, на який ми не звертаємо уваги, але має відношення теж до гастрономічної, до подачі. Ось що осені величезна кількість людей їде на базарну, на Анголінку і купує оптом собі картоплю, купує оптом овочі, консервує і робить, і я сам себе відчуваю, що от в мене є льох, коли я прийшов, в мене там є консервація, в мене там є картопля, все, спокійно перезимуємо. Це все якраз є тими наслідками тих ось років, коли були голодомори, коли їжа рятувала життя і запаси їжі, навіть і вміння її ховати, там між стінками закопування додавало можливість, чому у нас погреби в Аврем'янках, тому що до Аврем'янки ще треба добратися, в Аврем'янки окремий пол, тобто доступ до нього тільки твій, тобто щоб той самий, я не знаю, там, хтось, коли прийшли, щоб одразу не знайшов, не забрав. Тобто це теж все є історія. І вона, дивіться, скільки років пройшло з голоду, але на базарі зараз, якщо ви поїдете, величезна кількість людей, які собі купують на зиму їжу. Це при тому, що в будь-який момент можна піти в ці десятки супермаркетів і стільки, скільки потрібно тобі взяти. Тобто це теж є історія, яка нас формує.
Але ми з вами живемо в Україні не лише самі українці, у нас поліетнічна, полікультурна, особливо на півдні України. Тому і ми робили вже традиції, збирали і видавали рецепти кухонь національних меншин. Ось, наприклад, є така книга, вона виходила ще в 2009 році. Це кухня шановної болгарської спільноти. Тобто тут з рецептами, з фотографіями, зі способами подачі, з частуваннями, як воно все це. І це один з прикладів зібраних. В минулому році ми, позаминулому році, ми видали збірних страв різних національностей. Вже ось така ось книга. І тут же потрапили, кожна національність вибирала, яка, наприклад, її, ну, найбільш її їжа, і показувала, пробувала тут рецептури, вони з фотографіями, з рецептами. Це теж цікаво, тобто ми збираємо. І насправді воно цікаво, повертаючись до того, які рецепти, все ж таки найбільш цікаво, щоб це були традиційні. Найбільш цікаво збирати ті, які є старими, тому що воно ж всюди, от по всьому світу ми ж зараз пересікаємося. Є, наприклад, там, я дивлюся, є величезні там всесвітньо відомі передачі, гастрономічні, і ось одна з там американська, і він показує історію кухонь Америки, і ось які традиційні для цієї спільноти. І ось він показує, і він заїжджає в один з міст і показує традиційну їжу для цього міста та для тих, він називає її фаршированою капустою і пироги. А я ж дивлюся, що, власне кажучи, це голубці і вареники. А чому так? Тому що це польська спільнота, і, власне кажучи, у них вона має назву таку, той же самий борщ у нас борщ. І це цікаво продивлятися, як не лише була на цій території, а і як їжа вона пересікалася в межах певних територій, там, де вирощуються ті чи інші спільні продукти, ну, відомі, та чи інший період спільної історії. І воно доволі цікаво буде. Я впевнений, що от вже зараз, якщо ви зайдете, там, я подивлюсь, там рівненські ковбаси, там ще щось. Тобто, ну, це буде величезний проєкт, з якого можна буде потім і собі брати рецепти, а якщо потім і, можливо, буде і продовження, це і має бути продовження, я впевнений, і телевізійний проєкт, тому що показати, як воно все це робиться. Ось приклад гарний, да? Приїхали в Малу Такмачку, поспілкувалися, поїли, обряди продивилися, це ж цікаво, це є наша історія. Ну, а потім щось вдома відтворили, і щасливі пішли далі творити, розбудовувати державу. У нас залишається 4 хвилини. Скажіть, будь ласка, чи не відбувається саме зараз трансформація традиційної української кухні? Якщо так, це добре чи погано? Адже більшість дітей зараз знає про італійську піцу, а не про українську паляницю. Зрозуміло, що ми від цього не підемо. Зрозуміло, що їжа – це є комерційний продукт. Зрозуміло, що спочатку, коли відкрилися, впав залізний занавіс, було цікаво побачити Кока-Кола, Фанта, піца, що ще там у нас таке? Паста. Паста, все це. Фрі картопля. Але поступово ми, наша їжа руками бабушек, дідушек, ну, нашого покоління вона відбирає. І, напевно, все ж таки менше Кока-Коли, більше узвару, тому що це більш корисно. І піца, але подивіться, піца теж адаптується. Тобто це вже за змістом італійський продукт, але за начинням це українська страва. І зрозуміло, що чим більше комерції, такі проекти далі можуть дати на комерційну. Спочатку були виключно піцерії, пам'ятаєте? А зараз та ж сама, ну, не рекламуючи будь-яку з комерційних марок, але та ж сама там Пузата Хата чи якісь українські страви, вони так само конкурують вже в системі швидкої їжі. Тому що на Хрещатики з одного боку Макдональдс, з іншого боку українські страви, які так же саме швидко за ці ж ціни можна поїсти традиційних українських, там два гуся, ще їсти хочеться. Тому, ну, це не є проблема, то, оскільки їжа, вона завжди залишається. Їжа має не лише комерційну складову, їжа наша традиційна має ще носіїв. Носії – це є ми з вами, і я впевнений, що і ви маєте свої рецепти, які ви бачили, підгледали у своїх старших, які ви можете відтворити і передати далі, і все це зберігається, тому що носіїв цієї традиції, цієї культури десятки мільйонів в Україні. Пане Сергію, я б хотів хвилинка. Доповнення закликати усіх, хто займався в Малій академії наук, так, вони купу рецептів
приносять нам на Малу академію. Пишіть сюди, так? По кожному населеному пункту кожного року по Малій академії наук були рецепти. І це якраз спілкування різних поколінь. І це, відповідно, дозволить і наповнити якісно, і знову в кожному населеному пункті відтворити ті традиції. Записуйте відео і також там розміщуйте і надсилайте. І випічка хлібу, і приготування окремих страв. Це все насправді є, його потрібно лише узагальнити, структурувати і, відповідно, подати як дійсно продукт достойний, європейський, український. Пане Владиславе, дедлайн участі у цьому проєкті? Він буде безстроковий, тобто ми зараз працюємо наповнюся. По результатам цього року Український центр культурних досліджень покаже, скільки зібрано, але я впевнений, що року буде мало і він буде продовжений, тому що він цікавий. Вже ми з вами скільки там 25 хвилин розповідаємо, ми тільки ввійшли в цю тему, навіть не розкривши всіх таємниць, а в Україні це на роки. Ну що ж, друзі, пам'ятайте, що те, що ви смакуєте, можливо увійти в українську спадщину. Нагадаємо про те, що сьогодні говорили ми про умови участі у проєкті «Гастроспадщина України» і про локальну культуру приготування страв. З нами були директор Департаменту культури, туризму, національностей та релігії облдержадміністрації Владислав Мороко та голова правління Запорізького наукового товариства імені Якова Новицького Сергій Білівненко. Ми дуже вам дякуємо. Дякуємо вам. Дякую. Студія працювала Олександр Пашненко, Поліна Снежина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».